Більше сотні ліричних віршів увійшли у нову збірку радіоведучого Романа Коляди під назвою «Роман зі світлом». Свою роботу представив вперше в Ужгороді. Я багато всього писав, це вже п'ята моя книжка, філософської, релігійно-філософської, дуже сумної лірики. І в якийсь момент я вирішив, що треба співати оду життю. І це моя ода життю, це моя пісня-пісень, якщо завгодно. Тут лірика на межі, а іноді за межею такої важкої відвертої еротики з відповідними ілюстраціями. Кожен вірш проілюстрований. Рядки лірики написані на жіночому тілі. Саме фотографії дівчат супроводжують вірші у книзі. Поезію про любов Роман пише змалечку, розповідає його мама. А ще чоловік створює під них музику. Він завжди був з якимись кімнати, як казали йому, а ти можеш не випендрюватися, ще з маличку? Ні, не можу. Тобто це все було подано артистично, так, знаєте, ще з пелюшок. Ну, дуже гарна пам'ять, зразу другий клас пішов і все таке, а потім пішли вірші якось так, музика з 6 років. Вірші тут на різний смак, вони дуже лірічні, ну, музика мені подобається більше, тому що... Вона дійсно якась така лікувальна навіть. Свої роботи автор представив незвично, саме під музику. Говорити на відстані без телефонів можна, якщо відстаней більш не існує. Автор сподівається, що вірші допоможуть всім поціновувачам творчості дещо відволіктися від подій сьогодення. Також розповів, це далеко не останнє його видання. Вже готується до презентації своєї чергової книги.